Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр. 15:20 маємо на годиннику. І окрім того самого годинника, у нас з вами є і ще наш з вами український календар. І от в тому самому українському календарі 455-та доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка точно наближає Україну до перемоги, а відповідно Бахмут при цьому наближає до того, що він перейде під контроль України весь повністю знову. Але як Бахмут? Та територія, на якій раніше був Бахмут? Наступні дві години говоримо про це і не тільки, але якщо вже розпочали з Бахмута, бо там на болотах кричать про те, що ми робимо все, щоб перебити цю інформаційну повісточку, намагаємося приховати від людей правдоньку і приховуємо все про Бахмут, то ні, ми про нього відкрито говоримо, багато говоримо, часто говоримо з усіма експертами, особливо з тими Збройними силами України, які знаходяться саме на тих самих позиціях під Бахмутом. Відповідно, що ми можемо сказати зараз про Бахмут? Ну, по-перше, у Бахмуті Вагнер ще й досі залишається на захоплених позиціях. Жодних ротацій там не відбувається. І про це повідомив речник Східного угруповання військ Збройних сил України Сергій Череватий. Каже, що росіяни туди ще й підтягують зараз резерви у вигляді регулярних військ. Це там повітряно-десантні, піхотні, хто там, деякі спеціальні підрозділи. Ну, і вони всі, відповідно, прагнуть до одного єдиного – взяти Бахмут. Ну, щоб показати далі хоч якусь там свою спроможність, що вони щось можуть, в принципі, ще щось можуть. Минулої доби на Бахмутському напрямку було лише 3 бойові зіткнення. Ну, по відношенню до тих, які були раніше, то це, ви розумієте, там майже нічого, 3 бойових зіткнення. Але при цьому ворог понад 400 разів бив із реактивної системи залпового вогню і ствольної артилерії. А в той же час сили оборони, наші сили оборони мають там певний успіх на флангах, і про це вже повідомив командувач сухопутних військ Олександр Сирський, який не те, щоб приїхав, подивився і поїхав. Як кажуть самі військовослужбовці, він там перебуває постійно, і таке відчуття, що він там вже живе, просто на тих самих бахмутських позиціях разом із нашими захисниками. Так от, він розповів, що українські захисники продовжують оборонну операцію, досягли там певних успіхів на підходах до Бахмута з півночі і з півдня. І також Сирський опублікував відео з полоненим вагнерівцем. Ну, відповідно, спитали в нього, що він там робить і для чого він туди прийшов. Ну, а він традиційно сказав, що гроші мені треба. Тільки, відповідно, російською мовою це зробив. За гроші прийшов помирати. І чому я наголосила на самому початку про те, що 455-та доба триває? Тому що мені здається, що Пригожин трошки забув, що і скільки вони знаходяться, або ж не забув. І він тоді точно знає, скільки вони там знаходяться. Давайте послухаємо Пригожина, який сьогодні дуже сильно розговорився. В Артемовську. ЧВК «Вагнер» повністю освободила Артемовськ. Ми нарисували чіткі границі адміністративної міста, и полностью до квадратного сантиметра педантично прошли и вычистили весь. Будь это огороды, будь это какая-то свободная территория, многоэтажки. И поэтому ЧВК «Вагнер» выполнила свою задачу по взятию Артемовска. Это раз. Второе. Очень важно. Цель Артемовска была не сам Артемовск, а Бахмутская мясорубка. И в Артемовске мы, собственно говоря, уничтожили всех, кого должны были уничтожить, выполнили задачу. И сейчас ЧВК «Вагнер» вынуждена выйти на то, чтобы переформатироваться, изменить определенные свои управленческие вещи, дооборудоваться, довооружиться. 427 дней войны – это тяжелая боевая работа. И ни одно из подразделений, оно не воюет, как правило, больше там, месяц-два. 427 дней мы вкалывали, как папа Карло, потому что так было нужно. Поэтому ЧВК «Вагнер» выходит организованно, плавно, спокойно из Артемовска. 20-го мы его взяли. До 1-го числа мы передаем позиции. И 1-го числа... До 1-го июня. До 1-го июня, да. И 1-го числа, ну, плюс-минус там... до 10 дней, там погрешность, как обычно бывает, какие-то части, мы выходим из Артемовска
И дальше Артемовск становится ответственностью Министерства обороны. Мы идем в полевые лагеря, готовимся, тренируемся. Кто-то отдыхает, кто-то получает новые навыки. Но выход из Артемовска связан исключительно с тем, что мы победили, мы его взяли. Мы неоспоримый факт. Оказались лучшими. И поэтому мы запустили туда всех линкоров, каких только возможно. Они все бегают по территории, смотрят все подъезды, и кроме мертвых бойцов ВСУ, ни одного украинца там нет. Ну, що ж, каже Пригожин про те, що вони взяли, значить, Бахмут, виконали свої обіцянки на 100% і зачистили все, що можна зачистити. До останнього сантиметра навіть. Цікаво, що, відповідно, в нашому українському генштабі це не підтверджують, Deep State це не підтверджує, в британській розвідці це також не підтверджують. Але, звісно, якщо Пригожин сказав, то які ж у нас є, знаєте, признаки того, щоб йому не вірити? Ну, хіба що він просто дуже грубо бреше, тому що навіть той, хто брав у нього інтерв'ю, каже, так, а якою ж кров'ю вам то обійшлося? Він каже, ну, могло би бути, звісно, і краще, якби було більше боєприпасів, але я вам сказала, 400 залпів з реактивної системи залпового вогню вчора відбулося, то розумієте, що ні про який снарядний голод точно не йдеться. Тут, вибачте, неуважаємий нами пан Пригожин бреше. А по-друге, бреше він ще і про втрати, тому що він говорить про те, що втратили ЧВК «Вагнер» буквально, каже, 10 тисяч вбитими і 10 тисяч пораненими. На що цей інтерв'ю каже, слухайте, такого ніколи в історії людства не було, тому що не може армія, яка наступає, втратити менше, ніж армія, яка захищається. Тому що про цифри Збройних сил України Пригожин сказав геть зовсім інші, як ви розумієте. В три рази більші, як він назвав. Так от, каже, не було такого ще жодного разу в історії всього людства, щоб армія, яка наступає, втратила менше, ніж армія, яка обороняється. Це ж уявіть, які вундеркіндери поприходили до нас, значить, на наші українські землі, що вони втратили, наступаючи, менше, ніж ми, обороняючись. От така от історія. Тому, якщо два пункти говорять нам про те, що Пригожин бреше, то, відповідно, є таке відчуття, що і про перший пункт, коли Пригожин каже про повне взяття Бахмута, він теж трошечки бреше. Ну, а що ж насправді відбувається? Насправді, я вам скажу, що вони то і, може, і дійшли за 427 днів до кінця Бахмута. Можливо, вони його навіть таки пройшли до іншої межі з одного краю Бахмута до іншого краю Бахмута. Але проблема в тому, що в яку би красиву обгортку він цю казку зараз не загортав, а ми то знаємо, що всередині не конфетка, а всередині лайно, яке Пригожин намагається скормити комусь там на болотах. А ми, вибачайте, в це вже давно не віримо. Так от, опинившись в напівоточенні, коли наші хлопці накидують їм з висот, пригожинці вирішили, що а чого їм триматися в знищеному місті, якщо ховатися їм тупо немає де, тому що забудову вони ж самі і знищили. Тому вони просто опинилися як на долоні перед нашими хлопцями. Звісно, вони взяли Бахмут. Ну, якби, звісно, вони знаходяться прямо в самому центрі цього самого Бахмута. Але якось, знаєте, десь ложка дьогтю завалялася в тій бочці меду, яку намагається скормити Пригожин своєму народу населенню. Ну і, відповідно, каже, що, бачите, просто трохи втомилися і вони вийдуть з Бахмута. Але проблема в тому, що вийдуть вони, тому що розуміють, що таким чином просто знищать всіх їх там в Бахмуті. Тому вони й виходять, тому що хочуть відповідати за перемогу, а не за поразку. Тому що вони тепер красивенькі, в білих халатиках повиходять і скажуть, які же ми молодці. А за те, що потім територія, яка раніше була Бахмутом, перейде знову під контроль України, тому що в той самий момент туди прийде мінвбивств росіянське і, відповідно, далі вже його там знищать і повернуть назад наш Бахмут, то, відповідно, тоді вже буде за це відповідати не Пригожин, тоді вже за це буде відповідати Шойгу, Герасимов, где боєприпаси.
от тоді вже вони будуть винні в тих самих поразках. Тому Пригожин це все зараз намагається подати під таким, знаєте, дуже солодким соусом, але точно в нього, ну, надто не вийде. А їхнім народонаселенням, то, можливо, і вийде. А чого їм? Вони вірять всьому, про що їм розказують, тому, в принципі, не включайте мозок зайвий раз, тим більше, що, мені здається, ви забули, що це таке. Ну, і якби ви мене зараз запитали про те, що відбувається в Білградській Народній Республіці, то я би вам сказала, а хто його знає, що там взагалі відбувається. Тому що, по-перше, про неї ніхто нічого не говорить, про Білградську Народну Республіку. Не говоримо не тільки ми тут, нам просто немає що сказати, де Білгород, а де ми, да? А не говорять там на болотах. Режим контртерористичної операції якось швидко закінчився, якось так, неочікувано. Але чогось вночі атакували Білгородську область ці дрони якісь невідомі нам і невідомі білгородському губернатору також. Але про все це буде далі. Давайте зараз долучимо до ефіру військовослужбовця і політолога Кирило Сазонов з нами на зв'язку. Пане Кирило, я вас вітаю і слава Україні! Героям слава, дуже радий вас бачити. Навзаєм і смерть тим клятим ворогам, кажу я у відповідь, і вчергове дякую за те, що смерть клятим ворогам несете. Пане Кирило, ну що, я тут, бачите, цитату приводила Пригожина, який каже, все зачистили. От этими самими руками обійшли весь Бахмут, кожен кущик, кожен город, кожну, каже, грядку, все вичищили, все, значить, під нашим контролем, все, ми свою задачу виконали, тепер можемо спокійненько йти собі на відпочинок. Каже, 427 днів героїчного взяття Бахмута позаду. Странно, що мимо 56-ї бригади пройшли, як не замітили її. На південно-західному кордоні Бахмута. Там, ну, вже не Бахмут, стоять, я так розумію. Але... Він провів там, знаєте, мав певну межу, червону лінію. А, ну, може, так, може і це. Але насправді тримає спротив, ще тримаються хлопці там. Але самого Бахмута по факту вже нема. Там гора кирпичей. І вони знищили цілий город, ціле місто на Донбасі, який казали, 8 років ми бомбили його, а вони його знищили геть. Ось такий захист народу Донбасу. Тобто там йде, ну, війна за, справді, за гору цегли бити. Ось такий жах. А що Пригожин каже, то дуже зрозуміло. Він бачить, що спротив триває. Він бачить, що до нас підходять резерви, хоча до них теж, справедливо кажучи. Він бачить, що по флангах йде з півдня 3-я штурмова бригада, їх розвідка тера. Він бачить, що є успіхи. Він бачить, що з півночі йде 57-ма бригада, наш підрозділ «Грім» йде. І він розуміє, що вони можуть опинитися у котлі, і тоді буде або жест доброї волі швидко, або полон та смерть. І він каже тому, ми звільнили Бахмут, тепер передаємо все Міноборони і не тікаємо, а відходимо. А потім, коли з Бахмуту доведеться йти, і з втратами, то це буде винен вже Шойгу, Герасимов та Міноборони Росії. А Пригожин скаже, ну ми ж все звільнили, ми все зробили, а ось ці хлопці погані, в них нічого не вийшло. Тобто, то суто російська політика внутрішня, внутрішні ігри, внутрішні спектаклі для внутрішньої аудиторії. Нас це, ну, ніяк не стосується. Ну, бачите, він як красивенько розказує про Бахмут, то він говорить, що вони героїчно його взяли. Знищили місто, знищили всі будівлі, зайшли на ту територію, опинилися в центрі, постояли, подивилися, значить, по сторонах. Їм почали зверху, я так розумію, насипати наші хлопці. Сховатися немає де, тому що забудову вони всю знищили, відповідно. Знаходитись там немає ніякого сенсу, тому він каже, ми, певно, підемо. Міноборони, заходіть. Ми тут для вас очистили територію, тепер заходьте, займайте. То в цьому випадку він каже, ми герої, ми героїчні, каже, значить, тепер виходимо з Бахмута, тому що ми трошечки втомилися. А коли розказує про те, як вони на перших етапах заходили сюди на територію України, то він тоді геть зовсім інакше розказує про Міністерство оборони. Давайте зараз теж послухаємо і покоментуємо. Ми прийшли по-хамськи, пройшлися сапогами по всій території в поисках нацистів. Пока искали нацистов, наколбасили всех, кого можем, подошли к Киеву, потом русским языком называют, и отошли. Дальше к Херсону, отошли, после этого, или там до этого уже, времена путаются,
Изюм, красный лиман. И как-то у нас все вот не складывается. И в принципе, Иосиф Виссарионович, он бы сделал выводы, расстрелял бы человек 200, может быть, кого-то повесил ради собственного удовольствия, так сказать, эстетического наслаждения. Но у нас никаких выводов пока не сделано. Ну, традиційна історія, Сталіна на вас не хватає. А, хоча, от я, знаєте, слухаю і дивуюся, а чого дивується Пригожин? Тому що, по факту, я пам'ятаю, як на початку повномасштабного вторгнення вони говорили про те, що вони записували тіктоки і розказували там за Русь. Відповідно. А тепер він каже, от ми от це от все зробили, і це шли. Так ви ж, якби, про те від самого початку заявляли, що у вас саме такі плани на то все. Ну, насправді, Пригожин нічому насправді не дивується. Зрозумійте, це не якийсь Гіркін, не якийсь ідеаліст чи міський сумасшедший. Це цинік, який двічі відсидив за крадіжку, умовний термін, за крадіжку, грабіж реальний. Це старий урка, дуже цинічна людина, нічого святого нема. Тому він розказує те, що йому наразі вигодно для чогось свого. І трохи є кружіння голови від успіхів. Тут вдруг публікують інформацію, що Пригожин другий після Путіна по популярності кандидату президенти Росії. Там, правда, рейтинг у Путіна рисують, як завжди, малюють заоблачний, а у Пригожина маленький, але все ж другий після першого. І це йому трохи кружить голову, і він вже каже все, і вже відкрито знущається над Путіним. Ось цьому мені нарізки кидали, я бачу в телеграмі цього інтерв'ю його, і він каже, що вдалося зробити? Де нацифікацію України хотіли зробити? Так напроти, цю націю тепер знає весь світ, поважає, ми її легітимізували. Я скажу, насправді, ще багато іншого вони зробили. Багато з нас, хто не дуже пишався тим, що він українець, не дуже пишався своєю країною, після цієї агресії українці пишаються собою, нація зміцнила дуже. Він каже, хотіли демілітаризувати Україну. В них було 50, там, 500 танків, зараз 5 тисяч сучасних. Каже, 20 тисяч особового складу були в змозі виконувати бойові завдання реальні. Зараз таких 400 тисяч. Чого добились? Те, про що ми казали. Вони добились зовсім іншого результату. Ну, бачите, він і визнає те, що Україна сьогодні одна із сильніших армій міра. Щоправда, тут питання, яке тоді місце займає росіянська армія, але я думаю, що на те питання, звісно, він би міг відповісти, але без включених камер. По версії Пригожина росіянської армії немає. Є Пригожин і Вагнері, і щось таке, що тільки заважає, воювати не вміє. Це його, ну, це політично, це для суто росіянського глядача, який буде це дивитись і любити Пригожина і слухати його. Тобто там іде боротьба, мабуть, за або за міста у Держдумі, або до розривання Росії на шматки. Така ось історія, це знов-таки їх внутрішні процеси. Слухайте, ну, в мене таке відчуття, ніби реально ми зараз бачимо перед собою майбутнього президента, ну, тієї території, як вона там буде називатися, я не знаю, в якому составі вона буде, я не знаю, але майбутньої території, яка буде на території тимчасової Росії. Тому що, ну, от Кирило Буданов каже, що армія тих, хто зараз зайшов на територію України, досі тут тимчасово знаходиться, 327 там плюс-мінус тисяч, та? Цих освобождителів так званих. З них 7 тисяч – це ЧВК. ЧВК, ми розуміємо, не тільки у Пригожина, а їх певна кількість. Тобто його військ тут, ну, не так і багато, але якщо ми говоримо про якісь будь-які там успіхи, неуспіхи чи ще щось, ми постійно вживаємо Пригожин-Вагнер, Вагнер-Пригожин, Пригожин-Вагнер. Тобто він займає там і 1%, його тут немає, але тим не менше він постійно на тому слуху. Звісно, ну це медійна складова любого процесу. Ти можеш цілий день рити яму, а потім приїзде кандидат у народні депутати, робить багато фоток з лопатою, розповсюджується по ЗМІ, і всі бачать, що депутат таки вирив канаву велику. А про тебе так можуть згадати в останньому абзаці. Він це розуміє, він працює на публіку, як і Кадиров працює на публіку. З цим вони впорались дуже-дуже. Про них всі розмовляють, а про армію – ні. Хоча насправді, да, російської армії багато, і на Бахмутському напрямку багато. Тут не тільки вагнері, зовсім не тільки.
Ну, от, територія Бахмута, там ну, менше, ніж 42 кілометри квадратних. А при тому всьому, що ми говоримо про те, що Бахмут, в принципі, поховав міф про другу армію світу. Але при цьому Пригожин намагається вивернути це все в якийсь здобуток. І навіть те, що вони 427 днів брали 42 кілометри квадратних, він розказує так, ніби це реальний героїчний подвиг в його очах. Ми поховали там другу армію світу, він говорить про те, що це просто якийсь шалений здобуток для них. Я думаю, що міф про другу армію світу поховали ще на Київщині. Перший удар по репутації був нанесений, коли вони отсюди побігли. Ну там вже лопати обстукали, знаєте, як то кажуть. Ну, потім втрата Херсона, потім рейд на Харківщині нашої десантури, коли звільнили і Балаклею, і Ізюм, і Ліман на Донеччині, ну, то поруч. Тобто багато було втрат. Бахмут, да, Бахмут, як і Маріуполь, вписан в історію, як і Вугледар, як і Мар'їнка, як і Авдіївка. Недарма жартують, що ще трохи більше року тому всі пропагандисти російські казали, ну, Київ за 3 дні, то зрозуміло, Україна за тиждень зрозуміла, але вони казали, ми дійдемо до Берліна, до Парижа і будемо мити ноги у Ла-Манші. Ну, так і зробили, але нащо пішли через Бахмут і застрягли. Ось так жартують. Тому, да, Бахмут для них став, мабуть, справді героїчний. Ну, скільки, ну, більше ніж півроку вони брали маленьке місто. Не у горах, не на острові, а у степах Донбасу. Того самого Донбасу, де вони періодично бігали 8 років. І там, де ми готувалися, вони нібито теж, якби там собі якісь оборонні позиції будували і все інше. Ну, так, да, вони ж, ми ж по їх версії бомбили Донбас 8 років. Але зараз, бачите, Бахмут вони, ну, майже взяли, лізуть на нього, лізуть. Навколо Бахмута всі висоти наші, вони пристрелюються все прекрасно. Тобто ця груда цегли не цікава, там, ну, там не можна залишатись. По флангах йде наступ, і, мабуть, вони ризикують дуже залишитись у котлі. А тут заходять хтось у Білгородську область, хтось фотографується вже в Курській. Ми напівжартома говоримо про Брянську Народну Республіку. І Ростову теж не варто розслаблятися. Так що трохи все змінюється. Ну, а загалом у мене таке відчуття, знаєте, що розпочалася якась передвиборча кампанія. Ну, по-перше, тому що Пригожина постійно більше на екранах, мені здається, що він навіть, знаєте, вже наслідує президента України і намагається кожного дня записувати якісь відеозвернення. Ну, якщо Путін не реагує на те все, що відбувається, якщо Шойгу, Герасимов не записують. Ну, Конашенко виходить кожного дня, звітує, але то таке, хто його вже слухає. Мені здається, що і він сам себе вже не слухає. Тому відчуття таке, що знущається над народом, типу, а ну, ви помітите чи не помітите? Просто я щось буду говорити, а ви помітите, що це бред, чи не помітите, що це бред? Але вони не помічають, тому що там, якби, з цим, з процесами в голові якось дуже складно. Тим не менше, що стосується Пригожина, зрозуміло, він собі готує якесь місце теплесеньке, десь намагається відібрати. Але ж тут ще й Губарєв заговорив раптом, мовчав весь цей час, а тут раптом теж заговорив. Давайте ще його послухаємо. Мы заходили 2 марта, я пересек границу 22 года в Чернобыльской зоне, и я насчитал 6 сожженных колонн наших, просто сожженных. Потом они взорвали все мосты, организовалась пробка, из-за этого мы как бы вот на неделю задержались. Пробка в 2000 машин, там танки, БТРы, КамАЗы, Уралы. 2000. Вот британцы потом сверху со спутника сняли, там весь мир ужаснулся. А почему мы не двигались? А потому что начали искать понтонные мосты, а оказалось, что их нет, спи. Руская душа. Все, що могли, вже вкрали до нас. Знаєте, ми б могли вкрасти, але вже вкрадено все до нас. Ну, во-первых, потерь нет, але 6 колон спалених якось є. Що то непонятно, чиї вони також непонятно. 2000 машин стояли і чекали, значить, понтонні переправи. Я надзвичайно вдячна російській корупції. Розвивайся і надалі. От правда. Так, ну, Пашу треба слухати дуже обережно і частково. Я його знаю ще по Донецьку, ще до того, як він був народним губернатором, був директором невеличкого рекламної агенції.
Ну, зважайте на те, що людина довго займалася тайським боксом. Тобто його довго-довго били ногами по голові. Він не дуже розуміє, що сам каже. Але дещо він підмічає вірно. Да, понтонних мостів не вистачало. Коли вони наводили переправи, наша арта ці переправи знищувала. Ці пробки з колон стали, ну, дуже гарною мішенню. Ну, авіацію нашу вони, як кажуть, знищили за півгодини чи за півдоби. Але працювали диверсанти з джавелінами, працювали, звичайна арта працювала. І ці колони стали, ну, дуже гарною мішенню. Щодо того, що Паша казав, що в Росії будуть рвати на шматки. І це правда, це те, про що я кажу, що ми завжди з вами розмовляємо про вагнерів, оце вагнери, Пригожин. А в Росії вже більше 60 приватних військових компаній. У «Газпрома» є «Факел», «Поток» і ще щось, я вже забув, а мабуть і 4 вже. Є «Русіч», є ще, ну їх дуже багато, плюс батальйони так званої російської територіальної оборони, які комплектувалися місцевими елітами для того, нібито, щоб піти в Україну воювати. Але насправді вони їх притримують, бо відчувають, що, як ви кажете, готуються до виборів, але вибори в Росії – це дуже специфічна річ. Там не буде агітації, плакатів, обходу по квартирах, побажань, нових лавочок. Буде гризня, буде бойня, буде озброєні люди, і хто сильніший, тот і прав, тот і виграв вибори. І, мабуть, я дуже сподіваюся, що це буде не військовий переворот на Московії, а вона буде розірвана на декілька шматків, а бажано на декілька десятків, де кожна еліта зі своєю армією, зі своєю економікою, і будуть якось вистраювати відносини між собою, зі світом. І ці шматки вже не будуть мати таку, нести таку угрозу іншим цивілізованому світу. Мені здається, до того йде. Ну і відповідно вже там перед самим нашим включенням, перед самою нашою розмовою, я вже розпочала говорити про Білград, про Білградську Народну Республіку, але знову ж таки, що говорити, не зрозуміло, тому що якщо питання Бахмута їх дуже сильно хвилює, і воно обговорюється на кожному ефірі, да, там і у Скабєєва, і у Соловйова, то якось за Білград нічого не понятно. Пальцями тикають, кажуть, що то все українці, ми якби кажемо, ми поняття не маємо, що у вас там відбувається, тому якби давайте розберіться самі. Але режим контртерористичної операції був знятий вчора і чомусь перенесений до Брянської області. Не зрозуміло, чому мені, може зрозуміло вам. Тим не менше, що відбувається в Білгороді? Є нормальна українська позиція. Це внутрішньоросійський конфлікт. Бронеавтомобілі та зброю можна купити в кожному воєнторзі. Ну, а справді ми бачимо, що це справді Руський добровольчий корпус та Легіон «Вільна Росія». Вони вправно з необхідним акцентом розмовляють російською, це не наші. Наші, ну, нам ДРГ у Білгородській області могли бути корисними, але втрати репутаційні занадто великі. Це внутрішні російські конфлікти. Ми можемо як цивільна держава, ну, цивілізована, як в 2014 році вони, так і ми можемо казати, не треба, відзовіть танки, відзовіть військових, не треба бомбити Білгородщину, треба сісти за стіл переговорів з народом Білгородщини, який вимагає автономії та поваги. Давайте у Мінську підпишемо якесь соглашення, у нас є образець, зразок для них. З точки зору тому, що пропагандисти про це мовчать, а вони не знають, що казати. Вони у розтерянності повні, причому як вони, так і їх керівництво вплоть до Кремля, до Путіна. Вони не знають, що відбувається. Вони зараз у той ситуації, коли кажуть, у нас, а нас за що? Вони звикли робити всякі гадості, вести війну на нашій території. А зараз це перекинулось до них, і це страшна репутаційна втрата і внутрі Росії, і на міжнародній арені. Тобто краще видати за українських диверсантів, яких вони знищили. Але все не так просто і не так виходить. І тому російські повстанці, я їх називаю так, дуже багато уваги приділяють піару, пропаганді, розказуючи про те, що вони роблять, щоб всі бачили, що це росіяни. І може палахнути і в інших регіонах. Ми ж бачимо, що насправді кампанія по пропаганді, вона не припиняється ні на хвилину. Росія приділяє дуже багато уваги, дуже багато грошей. То, що їх пропаганда програє український, це заслуга тому, що українські журналісти значно краще підготовлені. Ну, вони привикли працювати у країні свободній, де є критика, де є, ну, нема приказів. Тобто українська журналістика набагато сильніша, набагато краще, і українські журналісти перемагають.
перемагають українські журналісти, українські активісти. Но Росія кидає масу грошей, масу зусиль на пропаганду свою, на те, що вони не такі погані, на те, що з ними треба домовлятися, що може винен Путін, може в чомусь винна і Україна. Вони на цьому, і вони намагаються на Заході це розганяти. І на цьому тлі бунти внутрі самої Росії – це жах. От що вони останнє зробили, це листа написали два футболіста Барселони, яка програла, на щастя, вчора, для уважаємих російських болельщиків. От, це жах був. Українська футбольна ліга, я не знаю, чому не відреагувала. Відреагував, мені як донеччанин дуже приємно, відреагувала команда «Шахтер», футбольний клуб, який сказав, що ви робите? Тут хлопці наші, які захищають свою державу в Барселоні, лікуються. Показали фото наших поранених. А ви бажаєте поспілкуватися з російськими вболівальниками, з поважними, які десь вбивають і розважають тих, хто вбивають і платять налоги на війну? Це неможливо. То ми бачимо, що вони ж не безкоштовно це роблять, ці футболісти Барселони. Тобто ми бачимо, Росія в пропаганду вкладає дуже багато у всьому світі, особливо на Заході і внутрі себе. Нас вони, зрозуміло, не переагітуєш. І тут такі новини. В Білгородській області росіяни воюють проти режиму Путіна. Потім група ДРГ явно фотографується вчора ввечері біля поселку Гоголєва. Це Курська область, неподалеку від границі від України. Навіть якщо це ДРГ вийшла, сфотографувалася і пішла обратно, це вже удар, тому що треба підтягати резерви, заспокоювати населення і поясняти усім. Так, певно, пану Кирилу хтось подзвонив ще окрім нас, пане Кирило. Так. Це не ті ДРГ. Які просто прийшли сфотографуватися, то щось буде і у Курській, і можливо у Брянській, можливо у Ростовській. І це все з точки зору саме пропаганди помножує на ноль всі російські заяви про те, що вони тут вже добивають Україну, воюють з нациками, треба їх услухати, треба з ними розмовляти. Хлопці, ви на порозі громадянської війни. Те, що в Білградській області щось сталося, до речі, красивенько палала будівля ФСБ, щось про неї дуже мало також було сказано слів. Певно, нічого там не сталося, так? Не знаєте? Кажуть, що сталося і дуже сталося, тому що коли пішла тривога, вони у зданні ФСБ організували оперативний штаб по контртерористичній операції, забрали весь особовий склад, всю охорону, здання, російської крепості називається це. Такий план існує справді. Концентруються всі в одному місці, готові тримати оборону, захищати. Це жах. Так. Хтось, певно, хоче вам сказати, що вас зараз по телевізору показують. Мабуть. Так. І що вони там зібралися в тій крепості, і, виходить, всі сиділи і красивенько чекали, поки щось прилетить зверху, я так розумію, так? Вони не думали, що в них прилетить. То якась ДРГ, там ще шумить, зараз розберемося. А тут прилітає. Доброго дня, ми з України. Все. Хто, звідкіля прилетів, безпілотник, ракета, бомба, ніхто не знає, і ми, тим більше, у нас своїх хлопот повно, нам не до російських розборок. Та-да. Нас це не стосується. У них, бачите, не лише в Білграді, у них тепер і в Москві, кажуть, поширюють меточки, які он «Свободу Росії», і я думаю, що тепер поширювати їм кордони, чи, вірніше, укріплювати кордони та викликати підкріплення, якось там переводити все то на воєнний стан, то треба вже робити, тому що якось дуже тривожно, як на мене, он прямо на заборах зазвичай там інші слова пишуть, а вони прямо на заборах он пишуть «Свобода Росії» і от це от все, щось там якось тривожно. Мені пишуть хлопці, що в Воронежі шукають мітки на дорогах, на шосе, як вони через Воронеж підуть на Москву, і народ наляканий, мітки замальовують, ховаються. Тобто там вже паніка. Вони ніколи не думали, що війна з телевізора, де, вибачаюсь, вони крошать укроп, що війна з телевізора шагне прямо до них в оселю, до них додому. І це все буде доброго вечора і почнеться в них. Вони не розуміють цього, вони не можуть це поняти. Мамочка, пора валіти відсюди, як не хочеться виїжджати з Криму, тут все так душевно і по-домашньому. Тепер так само з Білгорода. Я кажу, буде далі, далі буде. І якщо процес піде, то він піде і на Кавказі, це Ічкерія, це Дагестан, це, можливо, Татарстан, це, можливо, Якутія.
А там же Китай скаже, ну, ми хотіли поступово це забрати, але ну раз так пішло, щоб нам мімо більшого переділу перегону проходити, ну, заберемо зараз. Тобто це дуже і дуже, мені здається, це початок великої пожежі, яка перекинеться і на Білорусь згодом. Я думаю, що так. Лукашенко в цей самий момент згадав про те, що білоруський легіон теж воює в Україні. І дуже, я думаю, сильно занервував, що він також може повернутися до себе додому. І не питатиме, чи можна заходити, чи не можна заходити. І саме з тієї причини він, певно, сьогодні і полетів до Москви спитати, а що ділять далі? Тому що не зрозуміло, як це йому тепер бути. Але при цьому всьому, я думаю, що ви бачили це відео вчора. Надзвичайно смішне відео з Лапіним, який сам генерал тим всім керував, ідіть сюди, сюди, сюди не йдіть, каже, вперед, мальчики, за родину, от это біжите, отут от танк на мене їдь. Ну, коротше, я не знаю, чи це він просто здавав якісь, знаєте, курси регулювальника, чи що-то відбувалося в нього там, але він якось, вони виклали це відео, вони подумали, що, напевно, це зараз має нас налякати, попередити про щось. Так зазвичай генерали себе поводять на передовій, так? Ми дивились на телефоні і просто ридали. Тому що саме наш підрозділ – це специфіка не окопи, це якраз зачистка території та диверсійна робота. Цьому нас навчали і наші бійці, вже, які воюють як мінімум з 2014 року, і американські інструктори, і інші іностранці. Тобто ми цю тактику знаємо, ну це ну така жесть, ну це просто посміховисько. Ну що, ну ладно, ну можна йти по обочині дороги, ну ми так ходили у одному поселку зараз під Бахмутом, тому що одна сторона дороги прострілюється з кулемета з посадки, де сидять окупанти, а іншу вони не бачать, тому ходимо тільки по одній стороні. Так, усьочком, дистанція 5-7 метрів, все норм. Але ну так, що хтось нібито крадеться по обох боках дороги. Якщо можна ходити по обох боках дороги, то йдіть вже посередині. А якщо ви боїтеся вистрілів за забора, по-іншому треба ходити. А чому генерал йде посеред дороги? Ну це ж мішень, вибачте. Ну, я думаю, що може це якесь, знаєте, ото золоте кольцо, може вони там десь це все знімали? Да я не знаю, де знімали, ну це ну такий цирк, ну це смішно. Ну людина, в яку хоч раз стріляли, хоч зі стрілкової зброї, вона ніколи не піде по дорозі так. Ми всі ви будете пізнавати після перемоги ветеранів війни, тому що вони не ходять посередині дороги. Тому що ти мішень. Ну це ну настільки смішно, і такі команди всі. Ну ні, ну це навіть ну постановкою займався режисер далекий від бойових дій. Це якась 17-те сторіччя. Тим паче генерал командує невеличкою групою, то це повинна бути така група з полковників, там еліта спецназу, якого не побачиш навіть днем на асфальті, їх буде непомітно. Ну це, ну, дикость, це якийсь цирк. Навіть Кадирову було смішно, то його тіктокером, я вважаю. Пане Кирило, на вашу думку, там говорять зараз про те, що можуть перекинути якісь ще боєздатні частини з Луганської і Донецької області на підкріплення своїх територій. Видно там якісь, що вони заворушилися? Так, про це говорять, і пані Ганна Маляр, заступник міністра оборони, про це казала. Але я не пам'ятаю, вона казала чи ні, але здається, що перекидати будуть такі з южного напрямку, з Запорізького, тому що ну, перекидати зараз з Донецького напрямку, тобто з Мар'їнки, Углідара, Авдіївки та Бахмута, ну, немає сенсу, вони тут вкладаються. Насправді, от сюди якраз, мені здається, підійшли якісь підкріплення, якісь резерви вони підтягнули, тому що ну, десь вчора зранку почалось, і весь день, і вночі накривають дуже сильно, навіть раніше було нелегко, а зараз накривають дуже сильно, лізуть танки, лізе знову піхота, тобто ті рубежі, на яких ми передвинулися, їх втримати дуже важко, вони лізуть активно, тобто ну, я не бачу, щоб звідсіля когось забрали, а вони зарились в глуху оборону. Ні, вони лізуть сюди, йдуть явно резерви, вони втрачають тут і техніку, і людей, але лізуть знову. Тому перекидають, ну, я вважаю, я ж не бачу цієї картини в цілому. Я вважаю, що перекидують скоріше з юга. Пане Кирило, я дякую вам дуже за те, що змогли долучитися до ефіру. Дякую вам. До наступних зустрічей в ефірі. Кирило Сазонов, військовослужбовець і політолог, був з нами на зв'язку цієї години. Друзі, тут пропоную зробити 10-15 хвилину паузу, потім ми повернемося до цієї студії, ще годину будемо з вами разом.